вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Ганя Голубова. І далі коротко про основні теми випуску. Під будівлею Миколаївського міськвиконкому перед сесією відбувся пікет. З плакатами та вимогами стоять жінки з маленькими дітьми. Чого вимагали – далі у випуску. До новорічних свят від сьогодні перекрили вулицю Адміральську. Що там встановлюють – далі у випуску. Сьогодні у всьому світі відзначається Міжнародний день толерантності. Як його відсвяткували в Миколаєві, розкажуть наші журналісти. В Миколаївському національному університеті імені Василя Сухомлинського у казковому стилі відзначили День студента. Викладачі університету переодяглись у казкових героїв, персонажів з мультиків та фільмів. Тож, про ці та інші події більш докладно. Під будівлею Миколаївського міськвиконкому перед сесією – пікет. З плакатами та вимогами стоять жінки з маленькими дітьми. Жительки обласного центру прийшли, аби привернути увагу міської влади до проблеми міської дитячої поліклініки номер 2. Оголошення щодо мітингу розмістили поряд з поліклінікою. На заклик відгукнулось 12 жінок. Спочатку стояли на сходах будівлі міськвиконкому. Збираються закривати дитячу поліклініку номер 2, яка знаходиться... Збираються закрити нашу дитячу поліклініку номер 2, яка знаходиться на 13-й лінії, взагалі її розформувати. Ми бажаємо, щоб не забирали можливість у наших діток повноцінно обслуговуватись поруч із місцем проживання. І сказали, що начебто повинні перевести нас в лікарню, що знаходиться на космосі, що ми повинні обслуговуватись разом з хворими на туберкульоз, які приходять туди здавати аналізи. Ними, які приходять туди здавати різні аналізи. Спеціалістів, яких звільнили, так би мовити, за власним бажанням, їх усіх розкидали містом. Тобто вони повинні шукати собі місце роботи. Це поліклініка Садової і Бутому. Тобто ми, люди, які живуть на 13-й лінії, це прилеглі села, це Воскресенськ, Зайчевська, Мішково-Погорілове, Харчатовка. Всі вони повинні їздити на Бутоми або на Садову. Тобто у зимовий період ми всі розуміємо, що діти хворіють, і ми теж. Ми катаємось у громадському транспорті, повинні знаходити можливість їздити з дітьми містом, шукати спеціаліста. У міській поліклініці зараз обслуговується 14 тисяч дітей. Крім дільничних педіатрів, працювало 11 вузьких спеціалістів. Пікетувальники отримали можливість виступити на засіданні сесії, де й розповіли міському голові про ситуацію, що склалась. Є лор, хірург, логопед, ендокринолог, кардіолог, 11 спеціалізованих таких кабінетів, прививочний, роблять кардіограму, фізіотерапевтичне, наше таке дорогоцінне, що може прогріти наших діток. Нам би ще дитячого стоматолога. Депутат Сергій Мотос заперечив роботу в поліклініці 11 спеціалістів. У зв'язку з тим, що там усього лише 3 вузьких спеціаліста, вони повинні знаходитись в цілому в районі обслуговування поліклініки з вузькими спеціалістами, що знаходяться для частини Заводського, Інгульського районів на вулиці Садовій. Доручення начальнику управління охорони здоров'я, щоб до виступу на вашій комісії, яка найближча буде у вас в четвер, в середу, яка буде в середу, не приймати ніяких кадрових будь-яких інших рішень. Журналісти Суспільного побували і в поліклініці. Тим керівництво її без санкцій начальника управління не спілкується. Начальниця міського управління охорони здоров'я Ірина Шамрай зараз у відрядженні. Телефоном сказала, що про розформування поліклініки не йдеться, а остаточну долю медзакладу буде вирішено 21 листопада на засіданні профільної комісії. Олена Міщенко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. До новорічних свят перекрили вулицю Адміральську. Відповідно до розпорядження Миколаївської міської ради, це мало зробити ще вчора. Роботи розпочали сьогодні о 10-й ранку. На підставі рішення міської ради було перекрито рух по вулиці Адміральській від вулиці Московська до вулиці Лягіна. Перекриття буде тривати, починаючи з 15 листопада 2018 року по 15 березня 2019 року. Так як на вулиці Адміральська буде встановлені так звані пішохідні направляючі, огорожі, водії зможуть об'їхати цю ділянку по вулиці Нікольська. По кінець лютого буде перекрито вулиці Адміральській для встановлення
бажаних атракціонів новорічного, новорічної коганки, атракціонів та ярмарку. Буде задіяна Соборна площа, Інгульський узвіз та чи на вулиці Соборній, і вулиці Московська. Пішохідна територія, буде велика новорічна, великий новорічний ярмарок. Сьогодні до дитячого садочку «Саманта», який знаходиться у центральному районі Миколаєва, приїхали працівники ДСНС. Рятувальники пояснили дітям, як правильно поводитись з вогненебезпечними предметами. Розповіли малечі, що небезпеку становлять не тільки сірники та газ, а й побутова хімія і ліки. Окрім теоретичної частини для вихованців дитячого садка, організували тематичну ігрову програму. І сьогодні, 16 листопада, у всьому світі відзначається Міжнародний день толерантності. До цієї дати у загальноосвітній школі номер 4 відбулось одноіменне свято. 12-річний Аліджон Мухтуров за національністю таджик. Його батьки з Таджикистану переїхали до України. Розповідає, в Україні та Таджикистані є спільні традиції, втім існують і відмінності. Наприклад, Новий год, його і тут визначають в кожній країні, але там... В Таджикистані є два нових ріка. Це іменно як у всіх, і як в Таджикистані. Там на базарах потім роблять як ярмарку і безплатно дають їжу. Сьогодні Аліджон презентує грецьку національність. В них танці красиві, страви є нормальні, язик теж хороший. Грецьку культуру ми їх вчили на зарубіжній літературі, але ще я знав, що ще у Зевса були музи свої. На святі представлено близько 10 національностей. Кожен клас презентує якусь країну, знайомить гостей з її традиціями, культурою та національними стравами. На мені вдягнений ханбок. Це народний корейський костюм, і ми представляємо Корею. Я вважаю, ми повинні знати, які культури існують, та поважати, тому що без цього в нас не буде якогось миру. У плані не політичного, а у цілому між народами. День толерантності у школі номер 4 відзначають кожного року, розповідає директор навчального закладу В'ячеслав Овчаренко. Ми проводимо такі свята, щоб діти показували, демонстрували все багатство народів, які проживають і в нашому місті, і діти, яких навчаються в нашій школі. Більше 10-15 національностей. Загальноосвітня школа номер 4 співпрацює з Радою національних товариств у Миколаївській області. Саме вони допомогли в організації свята та з костюмами. Наші представники національних культурних товариств приходили до школи і розповідали про історію, про свої традиції, про культуру свого народу. Таким чином відбувалося пізнання історії і культури тих народів, які мешкають на Миколаївщині. І сьогодні такий невеличкий підсумок ось нашої співпраці, нашої роботи. Загалом на Миколаївщині проживає понад 130 національностей. Наталя Забазнова, Артем Балібов, телевізійні новини Миколаївщини. Білосніжка, ельфи, Пітер Пен, Снігова королева. В Миколаївському національному університеті імені Василя Сухомлинського у казковому стилі відзначили День студента. Привіт, любі друзі, вам з Неверляндії. Те, хто скаже, що Пітер Пен вже не торт і буде неправий. Викладачі університету переодяглися у казкових героїв, персонажів з мультиків та фільмів. Викладачка англійської мови Олена Рудичик виступила у ролі русалоньки. Я з великою радістю прийняла цю пропозицію, тому що привітати студентів, тим паче в такому казковому образі, це дуже цікаво і для мене, як для викладача, і я хочу підтримати моїх студентів максимально. Декан факультету педагогіки та психології Олена Кузнецова вирішила привітати студентів зі святом в образі Снігової королеви. Але це таке, знаєте, дійство трошки ігрове, загадкове і пов'язане з тим, щоб студенти зрозуміли, що ми такі ж самі діти, напевно, в своїй душі і пригадуємо свої часи, коли ми були студентами. Нам подобається так само переодягатися, так само грати якісь ролі. Проректор університету Наталя Василькова розповіла, мали на меті створити казкову атмосферу.
Я вважаю дуже символічно те, що викладачі не залишаються осторонь. Ви бачили, що сьогодні вони в образі, сьогодні у нас певний казколенд і світлий, веселий, яскравий. Річний Ратюн Торосян – студент 4-го курсу. Вивчає комп'ютерну інженерію, співає. Каже, День студента не має вікових обмежень. Свято для всіх – це не тільки для студентів, навіть інколи святкують навіть дорослі люди, які вже закінчили наш університет, та святкують разом з нами, щоб було веселіше. Під час концерту казкові персонажі нагороджували кращих студентів у різних номінаціях. Усього 13. 20-річного В'ячеслава Бровко обрали хореографом року. Я люблю танцювати. Я ніколи до університету я цим не займався, тому що не було де, ну, хлопець села, а де там займатися. І в університеті я почав займатися, мені це дуже сподобалось. Мене талант хореографа передався від матері. Вона завжди мріяла бути хореографом, виступати на сцені. І ось так, і кожен концерт, кожні номера, ну, взагалі-то дуже мало концертів, які від мого першого курсу до цього моменту, дуже мало концертів, в яких я не брав участь. Don't say I can't go with other boy. Річна Анастасія Книга навчається у магістратурі. Викладачі висунули її кандидатуру для номінації «Гордість університету». Дівчина співає. Раніше отримувала номінації, пов'язані з вокалом. Я так думаю, що ця номінація сьогодні саме для мене, тому що я займаюся не лише вокалом, я займаюся волонтерською діяльністю, я займаюся дуже багато громадською діяльністю в університеті. Тому, ну, мабуть, мене хтось помітив і ось вирішили мені сьогодні зробити таку приємну несподіванку. Світлана Кльосова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Вчора у Миколаєві розпочався 20-й дитячо-юнацький міжнародний кубок зі стрибків у воду водолії. На змагання приїхали спортсмени з Києва, Харкова, Луганська, Софії та Астани. У перший змагальний день виступали дівчата та хлопці віком від 10 до 13 років. Після офіційного відкриття змагань – показові виступи. Для нас це дуже престижний турнір. І так як у цьому році це 20-й наш ювілейний турнір, ми, звичайно, постаралися провести його на найвищому рівні. З гарним відкриттям, з показовими виступами. Після 15 хвилинної перерви розпочалися змагання. Першими виступали дівочі дуети віком від 10 до 13 років. Спортсменки стрибали з метрового трампліну. Найвищий бал від суддів отримала пара Ксенія Байло та Юлія Глущенко з Миколаєва – 142,80. Незважаючи на перемогу, спортсменки вважають, що могли виступити краще. Мої враження дуже чудові, все сподобалось. Могли і краще виступити. Ми могли краще виступити, бо в нас дуже програма легка. І дуже мало було суперників. Другу позицію посіли Ірина Войтович та Катерина Бійчева з Харкова. Я думала, що ми займемо останнє місце, але оказалось так, що ми зайняли друге, тому що ми старалися. Після церемонії нагородження на трампліни вийшли хлопці. Змагалися спортсмени віком від 11 до 13 років. Переміг дует з Харкова – Олександр Біляєв та Володимир Кусайко.
Хлопці заробили 163,68 балів, виправдавши найближчих переслідувачів на 10 очок. Втім, обидва кажуть, це не був максимум їх можливостей, тому балів могли заробити більше. Могли, якби не завалили трошки, два вперед. А так добре вийшло, тому що ми зосередились на стрибках. Всього участь у турнірі беруть 100 спортсменів. Змагання триватимуть до 18 листопада включно. Володимир Степанов, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому наш випуск завершено. Гарних вам вихідних!